Вітаю усіх, хто зараз з нами в ефірі новини. На перехресті вулиць Степана Бандери, Слівенської та Коновальця сталося ДТП. Зіткнулися автомобілі «Хонда» та «Фольксваген». Про це повідомили наші журналісти, які перебувають на місці події. За словами речника патрульної поліції Тернополя, на місці аварії працюють слідчі. Деталі повідомимо у наступному випуску новин о 17-й. У Тернополі у ці хвилини проводять вишкіл територіальної оборони ветерани-патріотам, до якого долучилися 15 учасників обласного патріотично-мистецького фестивалю «Вставай, сонце». Майстер-класи проводять під керівництвом офіцера Романа Мельника з позивним «Мамонт». Наші кореспонденти повертаються із вишколу, більше розповімо о 17-й годині. На 17% зросте вартість холодної води в Тернополі. Про це сьогодні на брифінгу повідомив начальник планово-економічного відділу комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимир Водовіз. Мешканці багатоквартирних будинків платитимуть за один кубометр холодної води 14 гривень 86 копійок. Приватних будинків – 14 гривень 25 копійок. Попередні тарифи для мешканців багатоквартирних будинків становили 12 гривень 62 копійки, а для мешканців приватних будинків 12 гривень 14 копійок. Тобто ріст складає 17,5%. 17,7% для багатоквартирних будинків, 17,5% для приватних. Для абонентів, які подали показники до 14 жовтня, буде відбуватися нарахування плати по старому тарифу. Абоненти, які подали показники після 14 жовтня, буде проводитись нарахування за двома тарифами. Відповідно, враховуючи дату, коли надавався попередній показник і коли цього місяця буде наданий показник, буде враховано пропорційно кількість днів дії тарифу і термін, під якого надавався попередній показник. За словами Володимира Водовоза, підняття цін на холодну воду пов'язане зі зростанням цін на електроенергію. Комунальне підприємство «Тернопільводоканал» зараз боргує понад 11 мільйонів гривень за спожиту електроенергію. Також нові тарифи враховують зміну прожиткового мінімуму та мінімальної заробітної плати, каже Володимир Водовіз. Зазначу, востаннє піднімали тариф на холодну воду в Тернополі у березні 2017 року. Перший регіональний кар'єрний форум «Профорієнтація-2018» відбувся сьогодні у Тернопільському обласному центрі зайнятості. Участь взяли близько 100 підприємців, освітян, школярів старших класів, розповіла начальник відділу організаційно-інформаційної роботи Тернопільського обласного центру зайнятості Олена Рак. Сьогодні проходить перший регіональний кар'єрний форум «Профорієнтація-2018». Аналізуючи стан ринку праці і бачучи ту дисбаланс між попитом і пропозицією на ринку праці. Тобто ми приходимо до висновку, що дуже багато людей, вибираючи професію, не думають, як їм на завтра буде працевлаштуватися і чи до душі дана професія. Тобто рік профорієнтації і, безумовно, сьогоднішній захід підтверджує те, що профорієнтація дуже важлива. В тому плані, що потрібно нею займатися, починаючи зі школи і закінчуючи вже з тими випускниками шкіл. Для того, ще раз підтверджую, щоб вибрати правильну професію, для того, щоб вона була до душі, для того, щоб вона була по покликанню і для того, щоб вона могла дати достойний заробіток. Під час кар'єрного форуму для 20 школярів провели профорієнтаційну гру «Територія успіху». Старшокласників поділили на 4 команди. Вони виконували завдання, спрямовані на розвиток комунікативності. Андрій Мисак, учень 11 класу 1-ї Теребовлянської школи, взяв участь у грі. Планує навчатися у Києві. Я би хотів навчатися у Києві на комп'ютерного інженера або захисті, кіберзахисті, щось типу того. Я думаю, навчитися бачити ситуації з різних, бачити виходи з різних ситуацій і чітко навчитися це робити, бачити їх. Андріана Алексеєва з професією ще не визначилась. Участь у грі взяла через цікавість. Адже я розвиваюся в різних сферах і
не хочу зациклюватись на чомусь одному. Головна ціль – це просто бути креативною. Одним із завдань, над яким працювали команди школярів – звільнити посудину від рідини, не доторкаючись до неї. Спікер гри «Територія успіху» Роман Рябко розповів, що такі завдання гри розвивають уяву та мислення. Поклик до творчості, до самоізоляції, до креативу, до командної взаємодії, дати їм віру в себе, віру в те, що не можуть щось придумувати, і дати їм знання, як це можна робити. Дітей вчать, що є тільки одне завдання – правильна відповідь в кінці підручника або вчителя, а те, що вони знають, те, що вони думали, це не так важливо, тому що відповідь в підручнику краще, ніж те, що вони подумали. Хоча вони можуть, і всі завдання, які побудовані, вони побудовані тільки на те, щоб є одна відповідь і все. І це спонукає до того, що ми виховуємо не людей майбутнього, а людей минулого, біороботів, там, ну, які не здатні щось генерувати, не здатні подумувати нічого. Все. А це навпаки, воно спонукає до того, щоб вони між собою знаходили якісь спільні рішення і самі знаходили якісь спільні, не старатні рішення. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини. Сьогодні вночі близько 3:20 дві бригади швидкої виїжджали до Гаївського перехрестя на об'їзній Тернополя. Там автомобіль «Шкода Фабія» в'їхав у стовп. Травмувалися двоє людей – водій і 15-річна пасажирка. У чоловіка була носова кровотеча, також лікарі виявили закриту черепно-мозкову травму – струс головного мозку. Його госпіталізували у нейрохірургічне відділення обласної університетської лікарні. А у дівчини – закрита черепно-мозкова травма – струс головного мозку, забій м'яких тканин та пошкодження обличчя. Закрита травма стопи, обох колін, тазу. Госпіталізували дівчину в обласну дитячу лікарню. Про це повідомила старший лікар зміни Вікторія Андріусі. Сьогодні у 26 населених пунктах Тернопільщини не буде електропостачання. До 16-ї години у селі Богданівка Підволочиського району, у Заліщиках, селі Голігради та селищі Товсте Заліщицького району, у селах Шпиколоси та Гаї Кременецького району. До 17-ї години у Мельниці-Подільській, селі Бурдяківці Борщівського району, у селищі Вишнівець і селі Бабії Збаразького району, у селі Влащенці Лановецького району, у селах Дубенка і Високе Монастириського району, у селах Вага і Шумляни Підгаєцького району, у селах Ілавче, Буданів, Раківці, Коноплівка, Дарахів Теребовлянського району, у селах Людвищі та Андрушівка Шумського району та в Чорткові, у селі Лопушани Зборівського району та у селі Плавуча Козівського району. Електропостачання тимчасово не подаватиме через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Сьогодні і завтра на Тернопільщині похолодання. Пориви північно-західного вітру – від 17 до 22 метрів за секунду, місцями – від 25 до 28 метрів за секунду. Температура повітря сьогодні в день коливатиметься від 2 до 7 градусів тепла, завтра вночі – від 3 градусів морозу до 2 тепла, в день – від 3 до 8 градусів вище нуля. Очікують мокрий сніг. На окремих ділянках доріг – ожеледиця. Про це повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого продовження дня і залишайтеся разом з нами. Дивіться наші новини уже о 17:00. З вами зустрінеться моя колега Анастасія Чечко. Побачимось.